закрыто. Це всім заміновано, можливо. Не пожежа? А може, ну, не знаю. По радіо сказали всім швидко вийти. Не вийшли. А так. Нічого не ясно, нічого ніхто не сказав. Всім швидко сказали вийти, от і все. Можливо, у школу. Ну, ні запаху диму, нічого? Ні запаху, нічого не було. Я думаю, вони б так не стояли, не сміялись, тут би було більше. Ну, це я так думаю, моя думка. Нема чого сказати, нам нічого не розповіли. Що вам сказали, як це почалося? Да. Заміновано, треба виходити і все. А хто сповістив? Начальник служби безпеки? Так, охорона. Тільки, мабуть, працівники, дуже мало було покупців в магазині, тільки працівники. Чуток якихось, ніде нічого не було, ніяких людей, які щось проносили? І... Ніхто нічого не розповідає такого. Женщина, куда вы идете? Это продавцам. Вот. Не работает. Я вышел на работу.